Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». Ми зараз з вами поговоримо про наступний випуск проєкту «Маска» на телеканалі «Україна». А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. А наступний випуск у нас буде характерний тим, що люди під масками будуть не просто виступати, а виступати з підтанцьовкою. Наприклад, у циклопчика будуть в підтанцьовці такі дівчата в рожевих костюмах із циклопчиками, масками циклопчиків. У Лева буде вогонь, а не просто номер, не просто підтанцьовка, а ціле фаєр-шоу. У Бурячка буде дим. Також в цьому випуску звернемо увагу на костюми наших детективів. Мені дуже подобається, що вони змінюють костюми. Ось, наприклад, Полякова мені в цьому випуску дуже схожа на Олю Бузову. А вам як? Також цікавий буде наряд у Дзідзі. У нього буде лавровий віночок на голові. Данилко поспорить на цілу квартиру, що в костюмі Лева Пономарьов. Він буде співати «It's a final judge» групи «Єроп». А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все.